червоне сонце сходить, червоне заходить. Чужа жінка, та й горілка, і нікому не шкодить. До горілкої, брати, не п'є, коханки немає. Та й не жиє, і на цім світі, та й нині вмирає. Полюбила і тракториста, під трактором дала. Три неділі цінське мела, і солярку плювала. Полюбила і тракториста, і така і моя долі. Я всі ноги у солярці, цінські у солі долі. Казали мені відмочити у мокрі соровиці. Він на тракторі сівозить, то там у полиці. Та якби мої заманила і у капелі лею. Я мої того та й відріжу, на трактор приклею. Та вже буде і пам'ятати, то ти і будеш жити. Не буде всі суміну солярку мачити. Ой, нікому і не давала і один раз німому. Я німому і добре дати не скажу нікому. Та не вірити, люди добрі, що німий не скаже. Говорити він не вміє, на віки покаже. Трошки пізніше, трошки пізніше. Ні-ні, там не коломийка. Та я ішов у горі з вором, та й надибав жіп. Та я й думав, що то пані обернута й мої. Та я й думав, що то якась дуже файна пані. Та я ближче присліпався, я то карабані. Та так мені смакувала, як котові риба. Та коби ще й до колиби прискакала жива. Писареві треба дати, бо він файно пише. Заб'є п'юро і межі ноги до ранку й колиші. А Вітові треба дати, бо сей радить раду. Як не трафить і спереду, і то потрафить ззаду. А Попові треба дати, бо він сповідає. Як вілізе із вечора, раненько злізає. Всі ці хлопці поженіли, зробили по-людськи. Лиш я єдин, не вженився, бо не маю блюзки. Я б'ю путки, і молодечка одна відкусила. Ти сі була тим кавалком, я вна вна. Сі то той називає, що межі ногами. Мені мамка уповідає, то синочку гала. Мамко моя, ріднесенька, як би ми сі стала. Мені мамка уповідає, то синочку й покойой. Даю тебе ще до неї, і путечка й коротка. Котра коса і не клепана, і не хоче косити. Котра жінка і не люблена, і не хоче робити. Не боюсь криміналу, ні твої неволі. Лиш би мене й не кидали, і межі жони голі. Не боюсь криміналу, і ні того арешту. Як запхаю і половинку, і засуну, і решту. На тім боці при потолці шимберкові хлопці. Мама є доньку і не пускає в очі рік на спині. То та стату зробім собі межу. Тебе й граю, дорожі плачі, я за бурно лежу. Ой, ти, сестро, моя сестро, я ті не сваріси. Узми собі в єску сучі, та й відгородіси. Ой, родиню і молоденький, дала би ми ті дала. Ну то я сі довідала, у тебе й люфа мала. Ой, легіню і молоденькі вусті сі засіяв. Ну чував від цьому нічку і нічас мене вдіяв. Ой, удію і біла дівка, удію, удію. Та як буду й ночувати нічку і на неділю. Я товариш не сі вжене, а я у листопаді. Такої собі ляльку я змуша широка ззаді. Я товариш найсюжений, я вже не сів послід. Такої собі жінку я змуша не влізів послід. Якби була і
рахувала і кількою разів удала. Курс собі я і закінчила, пенсію би мала. Люблю рано і люблю вечір, люблю і на полудни. Подивлюсь і на байбару, байбара не худне. Шлях би тебе, лялько, трафив, та й твоє коріння. Не хотіла свободі, лягай на каміні. Не хотіла свободі, мені трошки дати. Тепер лягай на каміні, будеш пам'ятати. Їхав через тіло і через ще порівці, та й надєвав чоловіка, що дрімав на жінці. Курів бити чоловічку, їм ще не було ночі, а він мені вповідає, що я ще із ночі. Твою моїм голодчику і відносила гіляка, за той веретів кілюки, що майна шміляка. Прийшли, тато, прийшли, мамка, на це сіти вели. Казу ти сінку сі сіві дали щень для кобели, ой! Новариндер, пирогендер, натопендер, сандер, як медандер, попоїндер, аж ми пундер встандер. Молодиці, пусті до раю. То я прийшов, то й до раю, а в раю золіє. Святій Петро, макогоном, кулешку мішеє. То я прийшов, то й до раю, та й став собі з краю. Святій Петро, з макогоном, куда йдеш бугаю. То я прийшов, то й до раю, та й став на порозі. Святій Петро, макогоном, не по цій дорозі. Учила і мене мати, як добре давати, чи лежачи, чи стоячи, а чи причекати. Ой, учила і мене мати, як краще давати, ліву ногу підоймати, на праві стояти. Полонині паслисі козєта, і ноги заголили на зелені світа. На високій полонині пасли дикі свині, котрі дівки дуже чесні мають по дитині. Котрі дівки дуже чесні, нема що сказати, я у кожної коло хати треба їнко мати. Мере дідо, та й лежить на лавці. Бабка ходить, та й голосить, яйці мої яйці. Бабка ходить, та й голосить, яйці мої яйці. Хто сі буде колесати в мої тарадайці? На тім боці при потоці щемберкові хлопці. Мама її доньку і не пускає, бо черек на спині. То я йшов у полонину, та й став на купину. А там двоє так сіграють, що аж грибу глину. А я його і запитався, чи не було ночі. А він каже, марш маркачу, люблю світ з ночі. Тобі поворожів, тебе сі віддала. Місяць світинічка темна замкнуто заперто. Баба і діду в ухо шепче, тілу їсть, а не верту.